Вона допомагає тваринам, лікує їх, годує та шукає притулок. Сьогодні у нашій студії людина, яка майже усе своє життя займається тим, що турбується про тварин. Це Наталія Михайлова, волонтерка Дніпровської міської громадської організації захисту тварин «Вірність». І, звичайно ж, не могла Наталочка прийти сама. Патрік, котик, прийшов також до нашої студії. І, звичайно ж, це так добре, коли ми бачимо таких чудових тварин, але завжди постає питання, як же вони так опинилися у притулку і у них немає господаря? Ага, втік. Ну, у різних, у разных животных, у каждого животного своя история. Кого-то находим, кого-то приносят на усыпление в клинике, потом они появляются у нас в приюте. Приносять, щоб приспати, так? Да, ну, да. Це взагалі жах. Я не знаю, як може в житті статися, що може бути, щоб приспати таку гарну тваринку. Ну, Патрік вже пішов досліджувати нашу студію, буде дивитися, що тут є. Так сподіваюся, що ми його потім знайдемо і повернемо, так? Але ж дуже хочеться, щоб у такого гарного котика знайшовся господар. Так, Наталочка, ну що, яка ситуація зараз з притулком? Розкажіть нам в двох словах, що відбувається. І, ну, ми всі розуміємо, що складний час для усіх. І він складний як для людей, ну і страждають тварини також. Тому що на сьогодні? Ну, на сьогодні, наверное, одна із самых худших ситуацій за всі предыдущі 10 лет существования нашей организации. Где-то на нашем попечении находится около 300 животных. Люди сами сейчас очутились в очень сложных жизненных обстоятельствах, когда им самим нечего кушать. Несколько месяцев назад нам вернули собаку, которая прожила в семье 2 года, и люди вернули его и сказали, что они просто не в состоянии его кормить. У них нет возможности его даже просто кормить. Раньше такого не случалось. Ну, то есть, если даже умирал владелец, чаще всего досматривали потом животных родственники. Сейчас люди не хотят досматривать, им нужно заниматься собой, люди напуганы и не до животных. Такая ситуация не только в нашей стране. Дело в том, что это всемирная проблема, но только в развитых странах эту проблему решают. Люди приютам оказывают помощь, дотации государства и так далее. Даже частным приютам, не говоря уже о государственных, которые на постоянном государственном обеспечении, частным приютам тоже массово помогают, потому что снизился приток поступления финансовый, и, соответственно, животным, вплоть до того, что, ну, нам даже сложно найти деньги на корм. Тобто кормити тварин зараз нічим, можна так сказати, так? Дуже важко. Да, очень-очень тяжелая сейчас ситуация и с собаками, и с кошками. Вот больше 50 животных на одной из передержек. Их сейчас нужно откармливать перед едой, потому что это передержка на улице, у них утепленные вольеры, то есть им тепло, комфортно, их постоянно выгуливают. Есть люди, которые занимаются их социализацией, потому что нельзя оставлять животных без общения с человеком. Они быстро теряют социальные навыки. Патрик, иди сюда. Иди. Ну и, иди, к сожалению, откормом сейчас заниматься очень сложно, ввиду того, что не хватает денег даже на корм. Мы бы были очень признательны даже за любую еду. Ну, то есть это корма какие-то, это каши, это мясо, не кости, потому что костями мы собак не кормим. Лечение очень дорогое, некоторые люди кормят домашних животных, мы не можем их таким кормить, иначе это будет очень дорого стоить для их здоровья. Пані Наталія, насправді, якщо вже отак от подивитись на цю ситуацію з іншого боку, то чи зверталися ви, можливо, з проханням? Це от я розумію, що серед своїх, серед тих, з ким ви можете спілкуватися, це одна справа. Можливо, є організації, які би допомогли, ну, щось надали, там, я не знаю, ну, хтось трошки, так, з кожного потрошки, і вже була б якась допомога. Ми хочемо зараз спробувати організувати збір хоча б кормів в школах. Попробуємо ще з цієї сторони зайти. Так, ну діти, вони такі, дуже люблять тварин, і якщо вже дітям, так, батьки, можливо, дадуть трошки корму, щоб вони погодували тих тваринок, які опинилися в тяжких на сьогоднішній день ситуаціях. А що з вольєрами? Доповнюються вони якимось чином? Чи ось ті, які є, їх вистачає?
мы не берем сейчас животных в приют, потому что их просто некуда брать. Вольеры рассчитаны на определенное количество животных. В каждом вольере по 2 животных. Есть определенное количество вольеров, и сажать много животных в один вольер нельзя. Ну, потому что у них должно быть свое пространство. Кроме того, что их выгуливают ежедневно волонтеры и работники приюта, их обязательно нужно, ну, им нужно жизненное пространство. Некоторые собаки вообще не могут сидеть с кем-то еще. Що, про що говорити? Патрик не може сидіти. Йому не треба, може сидіти. Йому треба бігати, йому треба все досліджувати. Він такий класний котик. Ви подивіться, він дуже розвинений, так, пухнастик. Ну, я думаю, що вже буде зайвим його знову повертати, тому що він хоче так походить и подивитися, вот даже що незаметно, тут є. Даже незаметно, что у него отсутствует один глаз. О, ничего себе. А як так сталося? Патрик, де тебе знайшли? Розкажіть історію Патрика. Был подъезд, в котором люди решили закрыть вход для всех котов, несмотря на распоряжение мэрии о том, что коты составляют экосистему города. Жители решили замуровать в подъезде окна для животных вместе с животными. Пока мы вышли на ЖЭКи, на жильцов, которые это сделали, погибло очень много кошек в этом подвале. Mm-hmm. И те котята, которые были, они были крайне ослаблены, крайне ослаблены. И из всех, кто там жил, выжил только Патрик. Он переболел всем, чем только можно. Он выглядел, конечно, по сравнению с тем, как он выглядит сейчас, ужасно, потому что он... практически не ел, не пил, он все время лежал, но мало двигался. Это не сравнить с тем котом, которого вы видите сегодня. Угу. А ведь зараз уже такие, бачимо, и хутро у него блищит, и такий пухнастик, и дуже активный, классный котик. Чи часто розбирают люди тварин з притулку? Сейчас очень мало берут животных. Ну, у нас обычно такой период сложный лето, когда мало берут животных, чаще просят, ну там люди обращаются в гостиницы, в приюты на передержку оставить животное перед отдыхом. И меньше берут, ну, ввиду того, что планируют какой-то отпуск. Сейчас вот уже ближе к Новому году и животных очень плохо берут. Люди беспокоятся о своем завтрашнем дне, они не знают, что у них будет завтра, не говоря уже о животных. Наташка, а як ви бачите ситуацію взагалі? Що можна зробити? Чи є виходи з неї? Можливо, ви самі розробили якийсь план? Ну, я не знаю, порятунку, план порятунку тварин. Ну, може бути такий план. Ми обращаємося, ми все время даємо об'явлення в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ну, дуже маленькі поступлення, дуже. Ну, люди то, щось можуть від себе відірвати, але частіше за все вони самі опинилися теж не в легшій ситуації. Да, так. Да. З приводу котиків, чи собачок, чи котиків, кого більше люблять? Кого більше беруть? Ой, ви знаєте, у кожного свої предпочтення. Хтось любить кошек, хтось любить собак. У нас зараз, кстати, є дуже красива собака, яку підібрали абсолютно лисою в районі аеропорту. Ми навіть не знали, якого цвіту у неї шерсть. Ее пролечили, очень активная, красивая, социально ориентированная собака. Он оказался рыжий с белым. Угу. И очень-очень такой нежный, классный пес. Так, а Патрик, подивіться, так, він же ж від нас не відходить. Він, звичайно, хоче бути окремо, сам по собі, бо в нього такий характер, але він від нас не відходить. Тобто, наскільки тварини люблять людей і наскільки вони можуть бути прив'язаними до них, ми можемо про все це подивитися і дізнатися. Він особливо прив'язаний. Дивлячись на Патріка, як він зараз ходить біля нас, так, кругами. Ну, неймовірні ці тварини. Я думаю, що ті тварини, які потрапили до притулку, вони ще більше люблять людей. Ну, чомусь так склалося. Так? Вони цінують турботу і розуміють, що якщо він вже з'явився вдома, і йому дають годівлю, і дали йому тепло, то він буде вдячним. Да, і собаки, і кошки дуже благодарні существа. І у нас недавно, кстати, в приюті, в кошачьем, вместе з Патриком, появилась кошка Зинка. Она, ну, таких умных кошек мы еще не видели. Она открывает свой вольер, а потом она проходится, выпускает из всех вольеров остальных котов. Они гуляют, она залазит к себе и смотрит, наблюдает, как остальные гуляют. Ничего себе! То есть у вас уже там есть своя иерархия. Да, и эту кошку принесли, хозяева отказались ей делать операцию. Один раз они не... Операция, ну, не стоит каких-то огромных денег. Это небольшая сумма денег. Ее принесли на усыпление.
Она нам даже перевоспитала кота, который скверно себя вел на передержке. Он переворачивал все вверх дном, рассыпал наполнитель, все это перемешивал с едой. Но после воспитательных работ Зинки этот кот стал просто идеальным. Ничего себе! Это же треба. Ну, Зинку треба залишить. Нет, Зинке нужен хороший дом. Так, звичайно. Ну, це так, я жартую, тому що насправді хочеться, щоб все було добре, і вже не знаєш, чим допомогти, і як взагалі вирішити таку ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася. Ось громадська організація, які вона має переваги? Що ви можете зробити і чи є можливості, які, можливо, можуть допомогти тваринам? Ну, сейчас, кроме людей, больше обращаться особо не к кому, ну, скажем прямо. Потому что есть у нас приют, ну, не приют, у нас есть стерилизационный центр, он содержится на деньги нашего города, на наши налоги. И, естественно, они занимаются своими вопросами стерилизации и последующим выпуском этих животных, прививками. Наверное, многие уже обратили внимание на то, что собак с клипсами стало гораздо больше. Котов мы не так замечаем, поскольку они живут в подвалах, в подъездах, а собак мы видим гораздо чаще. Вот сейчас достаточно сложно найти собаку без клипса. Это означает, что она стерилизована и привита. Она держит свой ареал обитания и не пускает туда других животных. Но вот года 2 или 3 назад городским советом было признано, коты были признаны частью экосистемы. Это правильно, потому что если нету котов, если закрывают окна в подъезды, там все равно остаются дыры. И в эти дыры все равно придут мыши и крысы. Так. Никуда мы от этого не денемся. Если в районе мусорки остается много отходов, которые не съедают собаки и кошки, их все равно будут съедать грызуны. Уже такой опыт наша страна проходила в 80-х годах, когда отстрелили кошек и собак, и массово развелось просто невероятное количество крыс. Ну так, ну, треба щастю, ж розуміти, наш город все это понимает, що є досвід, так, і для чого повторювати ті помилки, які колись ми зробили. Так, треба дивитись на ситуацію трошки інакше. З приводу ось тих тварин, які до вас вже потрапили, так, скільки років, ну, найбільше вони можуть зупинитися і залишитися у вас? Есть животные, которые не пристраиваются. Вот у нас, допустим, есть слепой спаниель. Ему где-то лет 6. Его, к тому же, сбила машина на дачах. Если честно, шансов, что его возьмут, практически нету. Эта собака останется, скорее всего, до конца своих дней в приюте. Ну, ви готові животные до того, так, що якась кількість, ну, скільки, наскільки ви розраховуєте? Ну, ми розраховуємо не більше 10% животних, які у нас проживають, що вони у нас залишаться. К сожалению, недавно була собака, яка умерла від старості. Он был уже достаточно возрастным и умер в приюте, так и не увидев свою семью. Ну, это, конечно, для нас очень печально, но мы были к этому готовы, что ему крайне сложно будет найти семью. А ви відкриваєте от вольєри, вони можуть вільно пересуватися? Чи ось так вони в тому вольєрі? Ні, обов'язково вони гуляють. І до кінця сидять. Вони обов'язково гуляють. І кошки, і собаки. Собаки гуляють. У нас є 2 чоловіка, які працюють ежедневно. Вони вигулюють собак, вони учать їх основним командам. Они социализируют их друг с другом, потому что бывают животные, которые попадают и агрессивно ведут себя по отношению к собакам, к людям. И обязательно нужно им объяснять, что так делать нельзя, показывать, как нужно себя вести, потому что они же ведь тоже социализируются, эти животные. Если их закрыть в вольерах, і приїдуть потім люди, і будуть їх, вони не зможуть їх взяти. Не зможуть жити, так, вони ж не соціально не адаптовані, звичайно. Їх приучають к вигулу, їх приучають к розпорядку дня. Скільки є людей, які ось так на добровільних засадах можуть приходити кожного дня? Нисколько. Это только наемные сотрудники. Ни один волонтер не будет выстраивать свой график. Дело в том, что передержка находится на выезде из города, туда нужно доехать, на уборку вольеров, кормежку и все остальное нужно потратить минимум полдня, минимум на 50 животных. Ты должен их выгулять, с каждым пообщаться, какое-то животное приободрить, кто-то с кем-то не дружит, их не выгуливают вместе, их выгуливают там, с другими, с какими-то животными. На это уходит минимум полдня.
Насправді ситуація серйозна, пані Наталі. Я дуже вас прошу зараз звернутися до усіх небайдужих. Ну, взагалі, щоб люди розуміли, як зараз важко, щоб вони розуміли, що тварини залишилися, ну, навіть без корму. І це взагалі такого не було вже скільки років. І 11 років ми вже допомагаємо животним, і такої ситуації не було ще ні разу. Ми завжди справлялись, навіть 2014 рік, коли почалась війна, ми справлялись з цією ситуацією. І, ну, так, да, було тяжеліше, ніж звичайно. Були животні, яких привозили із міст обстрілів, але от ситуації прямо з дефіцитом корму не було ні разу. Ну, нам сейчас нужна помощь кормами очень. Можна корма принести. Є у нас пункт прийому і міні-приют в районі театру опери і балету. Я оставлю номер телефона, к кому обращаться. Можна приносити каші, какую-то м'ясну обрізь, корма, обработки від паразитів. Все це ми з радістю приймемо, тому що дійсно зараз ситуація достатньо складна. Чи де вас можна знайти в мережі, можливо, там Facebook чи Instagram? Facebook, Instagram. И в Фейсбуке, и в Инстаграме мы есть. В Фейсбуке просто достаточно набрать «Верность», и вы попадете на нашу страничку. Я вам дуже дякую, пані Наталю, що ви ось так турбуєтесь про тварин, за те, що ви їх і слідкуєте за ними, і їх розумієте так добре. Що такого Патріка принесли, ну, просто неймовірний котик. Я дуже хочу, щоб в нього був господар, щоб не лише в нього, а і взагалі в тих тваринок, які є зараз у притулку, щоб в них з'явились домівки, щоб вони жили в теплі, в спокої і були ситими і не голодними, звичайно ж. Про це лише хочеться зараз мріяти, мабуть, тому що тих зусиль, які є на сьогодні, їх мало. Але якщо ми будемо з кожного разу створювати умови, хоча б трошки, хто чим може, то таких ситуацій буде менше. Дуже на це сподіваємось. Дуже дякую вам, пані Наталі. Будемо чекати вас ще в нашій студії, можливо, ще з якимось Патріком чи з ким, кого ви принесете до нас. Ну, звичайно, бережіть себе, турбуйтесь і про себе, і про своїх ближніх, і, звичайно ж, про тварин, яких ви приручили. Зустрінемось вже завтра в 13:30. До побачення.